А от як покращують свою ефективність мобільно-вогневі групи, які постійно на варті українського неба бачили наші колеги? Вони побували на вишколі бійців зенітно-кулеметного батальйону на Черкащині. Знімаємо болтика і цей целимся. Шукаємо шахеда. Юрій спрощено пояснює нам своє завдання. Це треба практика на всьому, всьому, щоб стріляти. Не один раз. Хлопці теж багато стріляють, є, що не попадають, а є, що попадають і збивають. Чоловік став добровольцем одразу після повномасштабного вторгнення. Родом він з Волині, воював на Донеччині, а тепер боронить небо над Черкащиною. Мене поранено було, я був обмежено придатний. І мене перевели на збивання повітряних цілів. І от зараз тут навчаю хлопців і сам тренуюсь стріляти. Доповіді! Ми готові! Вистеження ворожих шахедів бійці зенітного кулеметного батальйону Черкащини відточують беззупинно. Щойно з'являється повідомлення про наближення безпілотників по області. Мобільні групи за лічені хвилини виїздять на позиції для збиття повітряних цілей. Буде 200 метрів, два випередження, 300 метрів, три випередження беремо. І це все до 700 метрів. Ловити небезпеку на підльоті щоразу доводиться в іншому місці, кажуть військові. Бачить, де стоять ми, і на слідуючий раз він вже летить по другій траєкторії. Ми можемо його ловити оцим. Цим особливості, що ми не стаціонарні. Розгортання лічні хвилини. Кулемет хвилин 10, він вже стоїть на пікапі. І тільки тривога, ми вже моментально виїжджаємо на свої позиції. Щоб захисники могли ефективно тримати черкаське небо, область забезпечила свій підрозділ усім необхідним. Лише з обласного бюджету ми понад 11 мільйонів витратили на матеріально-технічне забезпечення саме одного цього батальйону. От прожекторів до лазерних указок ми практично все повністю укомплектували. Другий етап тренування обов'язково проходить у темний час доби, адже саме вночі атак шахедів найбільше. Чи перші помічники оборонців неба – це потужні прожектори та трасувальні снаряди. Після того, як ми зловили ціль, командир надає наказ про те, що її вразити. І працюємо так само по випередженню, по всьому тому, що ми днем робимо. Майстерність військових вражає. Імітатор шахеда вони вмить підбивають у небі, хоч планували лише супроводжувати ціль без збиття. 3 метри. А шахід у нас 3,20 на 4 і суцільне. Суцільний він. А тут же ж подивіться. Геть маленьке. Це дуже гарний результат. Регулярні тренування допомагають не схибити під час чергової атаки рашистів. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.